Один з найбільших сільськогосподарських холдингів області «Агровіста» готовий до посівної. Вже завершили підживлення озимої пшениці та ячменю. За кілька днів почнуть сіяти ярі культури. Думаю, що десь під кінець місяця, тобто на протязі наступних там 5 днів, ми зайдемо в поле із першими роботами – це закриття вологи і посів ярини. Це буде, мабуть, горох і ячмінь. Вже на початку квітня планують сіяти соняшник. Щойно прогріється ґрунт – кукурудзу. А от чи доцільно вирощувати цукровий буряк – ще не визначились. Ми поки остаточного рішення про те, чи будемо ми сіяти і скільки будемо сіяти, не прийняли. В плані у нас було 6 тисяч гектарів для забезпечення роботи заводу. Поки що, як така ситуація, так і далі буде невизначення, то, мабуть, ми будемо сіяти якісь інші культури – соняшник і кукурудзу. Холдинг обробляє близько 80 тисяч гектарів. Більшість території займає вирощування озимих, кукурудзи та соняшника. У меншій мірі – ярі зернові, горох, ріпак, буряк. Щоб засіяти поля цього сезону, підприємство має вирішити логістичну та фінансову проблеми. Ці добрива азотні, які ми внесли, вони ще приїхали, знаєте, як по тих протоколах домовленості. Зараз домовленості досягнути набагато важче, багато фірм, в принципі, всі відомі. Вони зараз працюють по 100% передоплаті. Те саме і з паливомастильними матеріалами. Підприємство має певний резерв для початку посівної. Зараз шукають банк, готовий профінансувати діяльність підприємства під урядові гарантії. Я думаю, що чим краще наші хлопці громлять ворога, тим більше буде впевненості і в тих банках, які роздумують, давати нам такі кредити чи не давати, і в тих компаній, від яких залежимо ми, як аграрії, від їхніх селекційних матеріалів, засобів захисту рослин. Окремі банки вже почали кредитувати аграріїв. Приватбанк розпочав пільгове кредитування аграріїв до посівної. Відсьогодні можна подати заявку на кредитування аграріям, які мають банк землі до 10 тисяч гектарів, терміном на 6 місяців під 0% річних з державними гарантіями. Щоб наблизити перемогу, чимало працівників сільгоспідприємств пішли захищати Україну. Проте на посівній це не позначиться, кажуть аграрії. Є певні списки людей, які залишилися під так званою броню, це офіційно. Багато хто пішов сам добровільно, багато кого пішов по призову. Участвуємо, допомагаємо фронту коштами, технікою. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.